шановні батьки, давайте продовжимо нашу з вами розмову і поговоримо про те, як допомогти дитині розвинути впевненість в собі. Який характер ми сформуємо у наших дітей, залежить подальше їхнє доросле життя. Наскільки впевнені вони будуть в собі, вони будуть також вести себе і в суспільстві. Їхні вчинки, поведінка, спілкування з однолітками залежить від того, наскільки вони впевнені в собі. Від того, як ви ставитесь до своїх дітей, як ви навчите їх ставитись до себе, залежить також їх впевненість в собі. Отже, мої наступні поради. Демонструйте повагу до вашої дитини. Не забувайте, що перед вами не просто дитина, а вже майже доросла людина. З повагою ставтесь до страхів вашої дитини, її проблем. І ніколи не вживайте зневажливий тон. Наступне. Не забувайте хвалити ваших дітей, коли вони зробили якусь корисну справу. Це піднімає дитину до небес і викликає бажання зробити наступну річ ще краще. І наступне. Заохочуйте позакласну діяльність вашої дитини. Діти повинні мати хобі, діло, яке вони люблять робити. Коли вони займаються позакласною роботою, вони вчаться працювати в команді для досягнення спільної мети. Підтримуйте ваших дітей в цьому. Також на поведінку дитини впливають коло її друзів. Ми не можемо обрати для наших дітей друзів, але ми можемо навчити наших дітей цінувати своїх друзів. Розкажіть їм, що таке справжня дружба і хто такий справжній друг. Наступна порада. Зосереджуйте увагу на сильних сторонах вашої дитини. Не порівнюйте дітей з іншими родичами, друзями, однолітками. Ваша дитина – особистість. В неї є свої певні сильні сторони. І тому хай дитина це усвідомлює і конкурує сама з собою. Стійко витримує випробування, а свої переживання приховує за привітною посмішкою. Підліток має навчитися бути холоднокровним і стримувати свої негативні емоції до певної міри. Якщо ваші діти страждають від серйозного браку впевненості в собі, і це впливає на успішність, соціальне життя, потрібно звернутися за професійною допомогою, яка реально виявить причини цієї невпевненості. І останнє. Не забувайте підтримувати словом ваших дітей. Тому що ваші слова можуть бути дійсно каталізатором впевненості дітей у собі. Вони мають розраховувати на вашу допомогу, щоб не трапилось у їхньому житті. І не забувайте говорити вашим дітям, які ви щасливі, що вони у вас є.